Додає ДСНСникам роботи і людська недбалість. Лише за останню добу вогнеборці 8 разів гасили сухостій. Навмисні підпали сталися у Дніпровському, Синельниківському, Павлоградському та Нікопольському районах. Вигоріло 13 гектарів очерету та трави. Рятувальники вчергове закликають жителів бути свідомими, не спалювати торішнє листя та не розводити багаття на відкритій місцевості. На тих, хто нехтує забороною та все одно палить сухостій, чекає штраф у понад 21 тисячу гривень.